Вода все пам'ятає, казали колись мудрі люди. Чи знаєте ви, що Куяльницький лиман під Одесою приховує великі таємниці? Це було в ті далекі часи, коли Галицьке королівство і татари жили в мирі, спільно виступаючи на своїх ворогів за короля Лева, що мав столицю у Львові, та царя Токти з роду Чингісханового. Цар Токта був молодий і гарячий, а король Лев відзначався великою мудрістю. Мої давні предки тоді оселилися у Криму і заснували місто Солхат, яке пізніше стало називатись Херем. Так починалася історія народу Херемли – кримських татар. А на берегах Дунаю тоді правив жорстокий і підступний Ногай, темник з роду Чингісхана. Він очолив військо Зарізяк зі всього степу і нападав на мирні оселі болгар, русинів українців та кримців. Ногай мріяв підкорити сусідні народи і згадував часи, коли він разом зі своїм двоюрідним дядьком Батиєм плюндрував Київ, Галич та безліч інших міст. Жорстокий темник брав з сусідів данину – молодих дівчат, яких відправляв до свого гарему. Подейкують, що не обійшлося без поганських чарів, які насилав Ногай на своїх ворогів, або знався на чорній магії. Вона зберігала його силу і міць. Він був довголітнім, і ніхто не наважувався кинути йому виклик в бою. Усі страшенно боялись Ногая, навіть ім'я його перекладали як «залізний пес». Цар Токта не раз збирав військо, йшов на Ногая, але щоразу зазнавав поразки. Не вдавалося йому зупинити непереможного залізного пса. Дивом рятувався цар, втрачаючи раз за разом своїх батирів. Нарешті звернувся він до короля Лева по допомогу. А Галицький король Лев теж потерпав від жорстокого темника, і щороку на його землі сунула Ногаєва орда. Гарних чорнобрових галичанок Ногай забирав у полон, і ніхто не був в стані його зупинити. Тоді король Лев і цар Токта стали разом думати гадати, як того Ногая перемагати. Вирішили вони заманити його військо у наші степи, до затоки Чорноморської Куяльник. Зібрав король Лев важку кінноту з Теребовлі, Перемишля, Галича та Львова, а цар Токта зібрав легких кримських вершників та лучників. І стали галичани разом з кримцями неподалік Куяльник. Задум союзників полягав у тому, аби військо залізного пса опинилося між Куяльником та важкою кіннотою галичан. З цієї пастки злий темник не мав шансів врятуватися. Як пролунали труби, синьо-жовті знамена показалися за пагорба. Це було військо нашого короля Лева. Ногай розлютився. Розпочалася жорстока битва, і Куяльник окропився червоним. Стільки воїнів полягло на його берегах, і воїни завмерли, не наважуючись кроку ступити. Цього разу злякався Ногай. Багато зла заподіяв він людям, і земля не могла прийняти жорстокого темника. Лише священна вода мала очистити світ від нього. Так воно і сталося. Ногая поглинув Куяльник. Цією перемогою ознаменувалося звільнення України від жорстокого узурпатора, і кримці разом з русинами-українцями святкували перемогу. З тих пір на березі лиману інколи піднімається дивна мла, чи то туман, чи то поволока. Відтоді влітку Куяльник червоніє. Лиман не зносить ворожнечі. Він лікує понівечені тіла та скалічені душі, охороняє мир та рятує скривджених.